Як відкрити нерв? До дня народження поета, співака та актора Володимира Висоцького клуб авторської пісні «Біла ворона» організував вечір творчості метра. Сложна судьба у человечества. Как знать, что сбудется, не сбудется? Пророка нет в своем отечестве, но есть, что точно не забудется. Пел за здравие. Висоцький написав близько 700 пісень та віршів, з великим успіхом гастролював у СРСР та за кордоном. Самостійно та в співавторстві створив кілька прозаїчних творів. Як актор зіграв близько 30 ролей у фільмах, зокрема «Місце зустрічі змінити не можна» та «Вертикаль». Саме сьогодні, 25 січня, артисту виповнилося 78 років. Це був народний певець, тому що всі вікна пели Висоцьким. І індустрія, благодаря Володимиру Семеновичу, в три рази більше стала випускати магнітофон. Як розповідають організатори, це свято творчості. Тому традиційно у концерті брали участь як члени клубу, так і гості заходу. Артисти читали вірші та співали пісні Володимира Висоцького. Виконували і власні вірші та пісні, присвячені метру чи написані під впливом творчості артиста. На горі стоїть Ольга. Творчість метра для багатьох поколінь стала дороговказом та і досі має великий вплив на людей різного віку. Відкрити нерв, так? Тобто людина, яка говорила те, що думала, так? Те, що бачила навколо себе, що відбувалося, те, що відчував, все він говорив напряму. Окрім артистів зі стажем, у концерті брав участь і 14-річний Олексій Ковшов. Батьки Парубка вже багато років є учасниками клубу «Біла ворона» і змалечку прищеплювали йому любов до авторської пісні. У мене всі в сім'ї слухають Висоцького, і він для нас один із, як це сказати, один із світіл бардовської пісні, можна сказати. Зал педагогічної бібліотеки не вміщував всіх поціновувачів творчості Володимира Висоцького. Не зупиняло гостей свята відсутність місць. Дуже цікава точка зору чоловіка, його творчий такий путь необыкновенный. І потім молодежі завжди цікаво, ну і нам цікаво завжди черпати творчі якісь вот начала, вдохновлятися, йти далі. Я тут так глюкозу відправляв, щоб було слаще воювати тому, Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.